сполучення Захід та Схід. Натомість у Карпатах вже очікують туристів. Власники садиб і ті, хто обслуговує гостей, запевняють, про відпочинок ніхто не пошкодує. Гарантують не тільки засніжені гори, а й казкові краєвиди. І пристойне житло, та й смачні страви. Ну, от у Міністерства закордонних... В цьому році, оскільки карантинні міри, закриті границі, тобто, предполагаємо, що поток буде увеличуватися, внутрішній туризм буде розвиватися. І, по приміру, той же Одеси літом. У Міністерстві закордонних справ також запевнили, перепон українцям не чинитимуть. Як зазначив Дмитро Кулеба, розуміє настрої українців, які втомилися від обмежень. Тож запевнив, на перельоти жодних санкцій. Порядок перетину державного кордону в період новорічно-різдвяних свят не зміниться. Поговоримо з Олександром Новіковським, це заступник генерального директора туроператора. Олександре, доброго вам ранку. Добрий ранок. І з святом вас, якщо ви святкуєте саме сьогодні. А якщо не святкуєте, все одно із святом. Сьогодні добрий такий день. Тож, Олександре, наскільки готові туроператори, наскільки взагалі зараз завантаженість у вас, на скільки відсотків? Люди бояться чи не бояться? І які можуть виникнути, ну, не то, що проблеми. Ну, скажімо так, маленькі перепони, з якими можуть стикнутися наші подорожуючі, щоб їх попередити заздалегідь? Ну, перше, я хочу сказати, що зараз всі програми, які є новорічні, різдвяні, вони майже всі розпродані, вони користуються підвищеним попитом. Чому? Тому що взагалі масовий туризм, сегмент туроператорства, турагентства, він зменшився в порівнянні з минулим роком майже на 70%. Тобто впали обсяги із-за пандемії, тому ще не відновилося. І ті напрямки, які відкриті нашим громадянам, і ті кордони, які дозволяють нам долати ці перешкоди, вони приймають туристів. Це, можна сказати, і Єгипет, і Туреччина, і Домінікана, і Мальдіви. Тобто є і екзотика, є і економічні програми. І туристи намагаються використовувати це все. Безумовно, і внутрішній туризм розвивається. Щодо перешкод, можу сказати, що те, що наявне, ще можуть зіштовхнутися туристи, це підробка ПЛР-тестів. Багато людей почали зневажати безпосередньо здавати тест в сертифікованих лабораторіях і підробляють або купують такі тести, виїжджають за кордон і іноді потрапляють в пастку, коли їх або заставляють там перездати, або коли вони здають ще повторно і отримують позитивний тест, потрапляють в карантинні обмеження в тій країні, в яку вони прибули. Це є небезпечно. Я би радив, по-перше, перед тим, як виїжджати, страхувати такі ризики. Є страхування від захворюваності в тій країні, які ви відпочиваєте. Є страхування від невиїзду і не нехтувати сертифікованими лабораторіями, які, в принципі, надають достовірні факти, результати. Ну, тут ще, знаєте, були такі проблеми, пов'язані з тим, що люди не дізнавалися, чи відкрита країна, чи не відкрита. Я так розумію, що це з тими траплялося, хто самотужки їхав. Тобто туроператори попереджають. Тобто у вас є інформація? Звичайно, ми контролюємо це все. Звичайно, куди можна, куди не можна? Ага. Ми контролюємо кордони, ми контролюємо санітарно-епідеміологічну ситуацію в країні, ми відслідковуємо, якщо є якісь зауваження від держави, ми зразу попереджаємо туристичних агентів, вони в свою чергу попереджають туристів. Тому ця ситуація у нас постійно під контролем, 24 години на добу, як кажуть, 7 днів на тиждень і 365 днів на рік. Все порахували. Ну, ще тоді я додам одну проблему, яка виникала. Бачите, такі спогади сьогодні. Коли люди виїжджали, а потім, от як з Британією сталося, бачите, вони зачиняють свої кордони. Наскільки туроператори готові, ну, нести таку відповідальність, якщо, не дай Боже, трапиться таке, що люди поїхали, а там закриють кордон, наприклад, та локдаун? Як я раніше казав, від цього не застрахований ніхто, і оператор навряд чи зможе підстрахувати безпосередньо туриста. Для цього є страхові компанії, для цього є страхові пакети, які передбачають введення карантину, неможливість виїхати в ту чи іншу державу,
за певних умов, і певна частина грошей повертається. Можливо, не всі 100% коштів, але до 80% турист обов'язково отримують в зворотньому зв'язку від страхової компанії. Так, там дійсно є якісь певні процедурні програми, коли потрібно подати заяву, коли потрібно предоставити всі документи щодо неможливості виїхати. Але це краще, ніж втратити взагалі 100% своїх грошей, які заощаджували цілий рік на відпочинок, і потім втрачається з-за того, що ми не дбало дивилися на взагалі програми, які існують, ну і програму, а ситуація, яка є в світі. От бачите, дуже важливо, що ви зараз зазначили, що варто подбати про страховку саме в цьому плані, не лише, щоб там щось з здоров'ям, не дай Боже, станеться, а ще й щодо повернення в країну. І хто буде нести, скажімо так, фінансове навантаження, якщо доведеться залишитися на певний час в тій країні. Є в мене в колеги питання ще, так? Так, пане Олександре, про країни хотілося б конкретно поговорити. От у нас 45 країн червоні для нас залишилися, і, зокрема, там Грузія і Туреччина, куди ми вже часто їздимо, так? І позеленіла тим часом у нас Італія. Теж нібито та часто там відпочивають відносно. Чи не означає це, що, до прикладу, в ту ж Італію вже будуть просто їхати усі, кому хочеться, і вже просто буде натовп людей, і знову ж, ну, з карантином трошки складно в цьому плані? Ну, хочу сказати, що Італія у нас асоціюється з двома видами відпочинку, з трьома, як правило. Це пляжний відпочинок на весну і на літо. Це ще поки що рано говорити про це. І гірськолижний відпочинок на зиму, який мав би бути в розпочі. І екскурсійний туризм. Щодо екскурсійного туризму, навряд чи зараз люди поїдуть на екскурсійні програми. Щодо весняних і літніх подорожей, я думаю, що оператори зараз дуже швидко відреагують і через досить короткий час з'являться програми на раннє бронювання щодо цих країн і пропозицій до цієї країни. І щодо зимового відпочинку, я не впевнений, що всі курорти будуть відкриті, я не впевнений, що всі готелі будуть відкриті. І друга частина, яким чином треба дістатися? Для того, щоб турист потрапив в Італію, йому потрібно дістатися якимось транспортом або авіаційним. Якщо відновлять регулярні рейси, то туристи зможуть потрапити. Друга, кордони. На жаль, Італія не граничить з нашою державою, і для того, щоб потрапити на автомобілі в Італію, потрібно приїхати пів Європи і отримати додаткову візу, тому що безвіз на сьогоднішній день не працює за умов карантинних обмежень. Тому це складний шлях. І сказати, що зараз Італія просто почне приймати натовпи туристів, на жаль, навряд чи ми зможемо. Доки не відновиться транспортна інфраструктура, яка зможе доставити туриста, наприклад, в Італію. А от ви зараз сказали, що треба проїхати і що необхідно окремо візу брати. Просто щоб уточнити для тих людей, хто буде подорожувати. Якщо ти потрапляєш в Італію на сьогоднішній день, то в тебе нема вже таких можливостей подорожувати вже по країнах Євросоюзу. Тобто Євросоюз вже закрит для країн, таких як Україна, звичайно. Так? Звичайно. Якщо ви намагаєтесь виїхати в Італію, я би радив би в першу чергу звернутися в консульську службу країни Італії для того, щоб уточнити цю інформацію, або до провідного оператора, який займається цією країною, або подивитися на сайті МЗС. Тобто ця вся інформація є в відкритому просторі, її треба знайти і подивитися, наскільки вона може стати перешкодою для подорожі. Пане Олександре, згадували ви сьогодні ще й про гірськолижні курорти. От в Австрії почався такий собі вже сезон, почали відкриватися гірськолижні курорти, але деякі не будуть відчинятися, бо є така собі заборона, ну навіть не заборона, а умова, так, що курорти самі мають стежити за тим, як з масковим режимом. Та? Тобто, ну, до прикладу, їду я на курорт, і якщо в мене немає маски, то відповідальність несу не я, а сам курорт. Тому деякі навіть вже відмовляються, як от Зальба Гінтерглем заявив, що відкриється тільки послаблення жорстких вимог про маски. Ну і ви ще, власне, згадували про те, де там складно через коронавірус, де складно подорожувати. Куди ж не складно? Умови зараз такі жорсткі дещо, де найпростіше, так би мовити, подорожувати? Ну, на сьогоднішній день найпростіше є організований туризм, який ставить чартерні рейси. Це є можливість безперешкодно потрапити до країни, в якій можна спокійно, безпечно відпочивати, де є програма, за якою слідкує туристичний оператор, який поверне вас без будь-яких проблем назад, і країна, яка максимально лояльна візово.
тих країн, які ми зараз спостерігаємо, є Туреччина, вибачте, будь ласка, Єгипет, є Об'єднані Арабські Емірати, є Домініканська Республіка, Мальдіви. Це те, що зараз мені припадає, так, знаєте, на раз, два, три, чотири, п'ять. Є ще достатня кількість країн, яка відкрита, але проблемою можуть стати регулярні перельоти, тому що ми бачимо, що деякі країни транзитом, ну, які пропускають транзитом наших туристів, вимагають наявності теста ПЛР. ПЛР, який має бути або 48 годин, або 72. Якщо ви його робите сьогодні, а зрозуміло, що ви його маєте зробити напередодні перед вильотом, і потім у вас стиковка в якійсь країні, то ви можете вже втратити актуальність цього тесту, і вам прийдеться пройти цей тест в тій країні. А це, знов-таки, може бути проблемою. Тому потрібно дуже уважно переглядати умови транзиту країн, умови прильоту, умови взагалі країни, яка приймає вас. Тому це така достатньо тонка річ. Угу. Ну і наостанок хотілося б запитати вас таке, ми зараз соцопитування проведемо. Наскільки відсотків, скажімо так, популярні зараз Єгипет і Туреччина, і скільки відсотків українців зараз подорожує саме по лакшері напрямках? Ну, лакшері, давайте так, віп-напрямках, я не знаю, екзотичних напрямках. Дивіться, я хочу сказати, що віп-напрямки, вони не можуть бути дуже-дуже-дуже об'ємними. Чому? Тому що це коштовні програми. Не всі наші громадяни можуть дозволити собі VIP-відпочинок, тому що він досить дорого коштує. Заробітна плата наших громадян на сьогоднішній день, на жаль, не така, яка би дозволяла всім нам виїжджати на віп-відпочинок або на лакшері-відпочинок. Тому цей сегмент, він сягає десь 15%. Ну, максимум 20% від загального об'єму, який є на виїзд. Це максимальний відсоток. І, як правило, його сьогодні на сьогодні ніхто не рахує. Як правило, підводять підсумки в кінці року або на початку наступного року, для того, щоб зрозуміти. Якщо брати масові країни, як ви сказали, Туреччина, Єгипет, вони тримають пальму першості, тому що з об'єму виїзного туризму вони сягають майже 90%. Зрозуміло. 80-90, так. Ну, популярні програми, да. Вони доступні для нашого громадянина, і вони повністю задовольняють всі потреби відпочивальника. Ну і наскільки збільшилося саме подорожі всередині країни, на відміну від тих напрямків, які ми зараз згадали? Знов-таки, на великий жаль, на дуже великий жаль і сум, ми не можемо порахувати всіх наших туристів, які подорожують теренами нашої держави. Якщо брати раніше спостереження, які я робив, то це приблизно від 10 до 15 мільйонів щорічно, як мінімум, подорожують нашою країною. Якщо брати об'єм організованого туризму, це десь приблизно 2-2,5 мільйона виїжджаючих на рік. Якщо взяти об'єм виїжджаючих всіх перетини кордонів, це приблизно там понад 20 мільйонів. Можу сказати, що якщо так дуже-дуже глобально і грубо брати, рахувати, то половина об'єму виїзного туризму, взагалі не виїзного, а виїзного трафіку, є подорожуючи в Україні. Тому цей об'єм, він дуже великий, він дуже значущий, але на превеликий, знов-таки, жаль і сум, він дуже-дуже-дуже кволо просувається вперед. І якість наших курортів, якість наших курортних зон, зон відпочинку не завжди, ну, є хоча б тризірковою порівняння з європейським. Ну, їх дуже багато, ми хотіли б отримувати високу якості відпочинок, але, на жаль, ми бачимо, що як тільки збільшується поток туристів, зразу підвищується вартість послуг. Але якість послуг ніяк не підвищується. Так, залишають бажати проблем. Кращого. Та. Так. Дякую вам дуже за докладну доповідь про наш туристичний світ. В умовах локдауну і пандемії це був Олександр Новіковський, заступник генерального директора туроператора. Наташа. Так.
тебе є інформація? Та ні, власне, хотіла додати про те, що у нас з коронавірусом відбувається. Значить, 11 тисяч нових випадків коронавірусної хвороби завчора в нас зафіксовано. Одужали 15337. Ну, і серед захворілих 484 дитини, 388 медпрацівників. Найбільше випадків уже у Києві традиційно. Одеській, Київській, Запорізькій та Харківській областях. Про це повідомив міністр Степанов у себе на сторінці у Фейсбукові. Тим часом того ж міністра Степанова вже встиг похвалити президент Володимир Зеленський. Сказав, що він найсильніший міністр охорони здоров'я серед тих, що був. Але каже, та серед... Це коли? Ну, це в інтерв'ю було, у нього було інтерв'ю з... Серйозно? Та, видання «Фокус». Цікаво. Сказав, що найсильніший серед тих, хто був, але каже, що перевіркою для нього буде вакцинація від коронавірусу в Україні. Він, мовляв, намагається і вважає, цитую, що прем'єр-міністр і міністр охорони здоров'я повинні щільніше працювати разом повноцінною командою, а вакцинація буде найскладніший виклик для міністра Степанова, тому що ми не входимо до переліку пріоритетних країн, які найближчим часом отримають вакцину. Ну, такий собі там виклик. Ну, зрозуміло, що намагання – це є вже дійсно певний результат. Давайте намагатися. Краще.